горять, мов свічки, не докохавши, не народивши дітей, не дотворивши. Йому було лише 30. Наша сьогоднішня розповідь про українського композитора і поета Володимира Івасюка, одного із творців української естрадної музики. Саме на піснях Володимира Івасюка розпочалася щаслива творча доля широковідомих співаків Софії Ротару, Назарія Яремчука, Василя Зінкевича, Лілії Сандулеси і Вобобула. Видатний українець за своє коротке життя написав 107 пісень, 53 інструментальних твори, п'єси для скрипки, фортепіано, варіації для камерного оркестру, створив музику до кількох спектаклів. Окрім цього, він професійний медик, скрипаль, чудово грав на фортепіано, віолончелі, гітарі та майстерно виконував свої пісні. Thank you.
признайся мені, скільки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. Червону руту не шукає вечорами, ти у мене єдина. Народився Володимир Михайлович Васюк 4 березня 1949 року у районному містечку Кіцман Чернівецької області. Але вже в перші години появи Володі на землі люди заподіяли йому зло. Через недогляд новонародженому закапали очі 20-процентним, а не 2-процентним розчином ляпіса, аргентом нітриком по медичному. І якби не вчасна допомога професора Радзиховського, а також незахисний рефлекс повік, наслідки могли бути трагічними. Дитина назавжди залишилася незрячою. А так ляпіс опік лише повіки немовляті і чорними сльозами помережив дитячі щічки. Ще тоді батька насторожила ця драматична подія, яка в глибинах підсвідомості закарбувалася тривожною думкою, що тільки-но прийшов у цей світ, його син заплакав чорними слізьми. Перший крик немовляти, перша радість і так швидко перше горе батька. Справді страшно чорні сльози. Звісно, це лише прикрий збіг, та коли думаєш про нього, мимоволі перелітаєш у той страшний 1949 рік. Невже ті сльози були пророчими? Батько Михайло Григорович був професором української літератури в Чернівецькому університеті. Він мав хороший музичний смак, володів 11 мовами, 8 з яких знав досконало. Завдяки батькові Володимир Васюк добре говорив французькою мовою. Мати Софія Іванівна, вчителька української мови середньої школи, мала дуже добрі вокальні дані і в педагогічному колективі створила хор. Вже у 3 роки хлопчик з цікавістю спостерігав за репетиціями вчительського хору, на які часто брали батьки. Він виростав серед мальовничих буковинських лісів. Самого маличку горнувся до сонця, до краси. Володя був товариським, веселим і чуйним. Його любили люди і тварини, і він їх любив. Пісня «Зелена пісенька» виконує молодший хор Острівської музичної школи, керівник Тетяна Григорчук, концертмейстер Юлія Зелінська. Коли Володі виповнилося 4 роки, батьки подарували йому мандоліну,
А він випросив ще й скрипку. Та займатися музикою в Кіцмані не було можливості, аж поки Михайло Григорович, батько майбутнього композитора, не зібрав 110 підписів батьків кіцманських дітей під проханням відкрити містечку дитячу музичну школу «Семирічку». Одним із перших її учнів став 5-річний Володя Івасюк. Він навчався в музичній школі по класу скрипки, а згодом фортепіано. Захоплювався малюванням, фотомистецтвом. А в 1956 році Володя йде у перший клас середньої школи. Хлопець проявив неабиякі нахили до гри на скрипці. Його запрошують грати на місцевих оглядах художньої самодіяльності, на батьківських зборах, на різних концертах. За свою чудову гру Володя отримує від земляків подарунок – гарну німецьку скрипку. Учитель хлопця у музичній школі Юрій Миколаївич Візнюк умовляє батьків продовжити музичну освіту дитини. Тож після закінчення 6 класу Володя вступає в Київську музичну школу для обдарованих дітей імені Миколи Лисенка. Але навчання і виснажлива робота над собою, проживання в гуртожитку далеко від батьків, позначились на здоров'ї підлітка. І він, відмінник, після першого семестру повертається в Кіцмань, де продовжує навчання в середній школі та музичній школі за класом фортепіано. В 1965 році Володя, учень 9 класу, створює вокально-інструментальний ансамбль у школі в містечку Кіцмані на Буковині. Звідси й назва ансамблю – «Буковинка». Володя керує ним, грає на електрогітарі, пише для нього свої перші пісні, серед яких найперша – «Колискова» на вірші батька. «Ти спи, любий сину, в щасливому сні, довкола нас тиша, і місяць вікні, торкається шибок лишця його зір, шумить десь далеко смарагдовий пір». Колектив здобуває перемоги на кількох самодіяльних конкурсах, їде до Києва. Там його помічають, запрошують на обласне телебачення, нагороджують подорожі по Дніпру. Що важливо, пісні юного композитора запам'ятовуються, і невдовзі до нього звертається з проханням надіслати ноти і тексти пісень. Джерело натхнення для Володимира Васюка завжди була незбагненна краса рідної природи та народна музична творчість. За спогадами батька, Володимир якось сказав про народну музику: «Кожна пісня – це перлина. Я не розумію, як можна вважати себе музикантом або просто культурною людиною і не знати українського фольклору. Мрію стати композитором, тому визбирую все прекрасне, створене народом, щоб мати в душі якусь основу для своїх творів. Без народного ґрунту я – ніщо. Для мене український фольклор – це підручник, написаний геніальним автором. І справді так, пісня була його любов'ю, його життям». Пісня «Я твоє крило» виконує ансамбль Канцонно-Острівської музичної школи керівник Ігор Вовчев.
На відмінно. Після закінчення середньої школи Володимир Івасюк вступив до Чернівецького медінституту на лікувальний факультет і був відрахований першого ж дня навчання. Причину сформулювали приблизно так – морально неблагодійний. Незадовго до того дня гурт юнаків, серед яких був і Володя, відпочивав у Кіцманському парку. Хтось розважався надто розв'язно і ненароком перекинув паркове гіпсове погруддя Леніна. КДБ швидко вирахував вини. Всі отримали адміністративне покарання, разом з ними і Васюк. Завдяки підтримці родини і друзів Володя мужньо переносить і цей удар долі. Юнак продовжує боротьбу за своє майбутнє. Він йде працювати слюсарем на завод «Легмаш», де організував заводський хор. Невдовзі цей хор починає займати провідні місця в оглядах художньої самодіяльності. Хористи виконують володані пісні. На хвилі натхнення Івасюк ризикує і під псевдонімом «Весняний» надсилає на конкурс до 50-річчя жовтня пісню і отримує першу премію. Через рік, за рекомендацією Легмашу, Володимир вступає в Чернівецький медінститут. Він симпатичний усім. Його одразу обирають старостою групи, запрошують в оркестр народних інструментів «Трембіта». В камерний оркестр медінституту виступає він сольно як скрипаль. Вже в 1968 році в популярній передачі українського телебачення «Камертон доброго настрою» Івасюк разом з ансамблем «Карпати» виконує пісню «Я піду в далекі гори». Твір народжений після підйому романтиків із дружньої групи Івасюка на говерло. Пісня одразу сподобалася слухачам. Почала звучати в ефірі досить часто. І це вже була перемога. Хай невелика, але ж перемога. Його слухав увесь народ України. Пісня «Я піду в далекі гори» виконує Діана Мельниченко, солістка будинку культури села Плотиче. Пошли, а мы видим.
часу Володя починає працювати над піснею «Червона рута». Та квітка не давала йому спокою. Зацікавившись незвичною назвою квітки, котра цвіте, як відомо, жовтим цвітом, у 1969 році, перебуваючи разом з батьком у фольклорній експедиції в селі Ростоки Путильського району Чернівецької області, Володимир почув від місцевих селян-гуцулів легенду про таємничу квітку, що, мовляв, дуже-дуже рідко вона дає червоний цвіт. Дівчині, якій пощастить знайти, зірвати ті чарівні пелюстки, випадає щастя і самі розцвісти, як квітка, і своєю вродою зачарувати сподобаного хлопця. Як вважають дослідники, червона рута була магічною квіткою ще за часів стародавньої Греції, а взагалі вона веде свій природний родовід від біблійної неопалимої купини, неодноразово згадуваної на сторінках Святого Писання. Під враженням від народної оповіді народилися в Івасюка спершу вірші, а потім і самобутня новаторська мелодія. Знаменитий шлягер 20-річний студент створив на лекції у медичному інституті в Чернівцях. На рукописі пісні він написав «Лекція з Дерми» Марії Соколовській. А насправді Володимир Івасюк нікому цей текст не присвячував, а просто подарував своїй одногрупниці Марії. Та й спершу він назвав цю пісню «Червона рута», так говорять на Буковині, а вже пізніше перейменував на «Червону». Вперше цю пісню виконав Володимир Івасюк у дуеті з Оленою Кузнєцовою, вчителькою музичної школи, 13 вересня 1970 року на театральному майдані Чернівці, в присутності тисяч чернівчан і на очах мільйонної глядацької аудиторії. «Червона рута» у трактуванні Володимира – це не просто щире велике кохання двох молодих людей. У ній незбагненна глибина, вища таємниця. Коли 13 вересня 1970 року Чернівецька телестудія транслювала з театральної площі на всю Україну «Червону руту» Володимира Івасюка, на площі та прилеглих вулицях завмер автомобільний рух. Пісня «Червона рута» виконує Степан Крадишин, соліст ансамблю «Кодесо».
1991 році режисер Роман Олексєєв зняв у селищі Яремче український музичний фільм «Червона рута», в якому головні ролі виконали Софія Ротару і соліст ансамблю «Семирічка» Василь Зінкевич. У фільмі звучить багато пісень Івасюка. У тому ж році «Червона рута» була визнана піснею року на всесоюзному конкурсі «Пісня 71». На завершальному концерті в Останкіно її виконали солісти ансамблю «Смирічка» Назар Яремчук, Василь Зінкевич і автор Володимир Івасюк у супроводі естрадно-симфонічного оркестру під керівництвом Юрія Силантьєва. Текст і ноти «Червоної рути» опублікував тижневик «Україна». Відтоді минули десятиліття, а цю пісню без перекладу співають у всьому світі. Прикметне, що навіть японці співали «Безсмертну червону руту» українською мовою. Червону руту не шукайте і ніжних пелюсток вогнів. В лісах даремно не блукайте, ніхто цю квітку не зустрів. Це символ мрійника поета, вогонь душі, вогонь митця, що враз згорів немов комета, коротке зоряне життя. Червону руту не шукайте, бо вам забракне вечорів. Навік ім'я запам'ятайте того, хто в творчості згорів. Пісня «Червона рута» у виконанні ансамблю скрипалів Острівської музичної школи. Керівник Людмила Павловська, концертмейстер Світлана Дзьоба. Рік. Звучить нова Володина пісня «Водограй». Історія цієї пісні не така поетична. Її задом народив косівський водоспад Гук. Ця пісня вираз нестримного буяння молодості, нев'янучої, жагучої, як справжнє буковинське весілля. Пісня «Водограй» у виконанні ансамблю «Смирічка» перемагає в телевізійному конкурсі «Ало, ми шукаємо таланти» і на всесоюзному конкурсі «Пісня 72». А через два роки, у 1974 році, на пісенному конкурсі «Сопот 74» в Польщі пісня «Водограй» у виконанні Софії Ротару отримує перше місце і стане першою українською піснею, яка прозвучала на міжнародному фестивалі. Пісня «Водограй» у виконанні Вероніки Щегельської, учениці Острівської музичної школи.
символом української естради. Та навіть більше, вони стали національним символом, як Калина і Тополя, як Дніпро, Карпати. І, безперечно, є символом душі її автора. Послухайте ще раз пісню «Водограй» у виконанні Василя Хлистуна, заслужена артиста України, соліста районного будинку культури. Щиро дякую. До зустрічі. Дякую. Навесні 1972 року починається львівський період у житті Володі. Він переїжджає до Львова, де стає студентом підготовчого композиторського факультету Львівської консерваторії. У 1973 році Володя складає на відмінно державні екзамени, отримує диплом лікаря та вступає в аспірантуру за спеціальністю патологічна фізіологія. Він працює на кафедрі, веде практичні заняття студентами, хоч і довго просиджує над підручниками, усе ж йому залишається вдосталь часу для творчої роботи і відвідування лекцій в консерваторії. У 1972 року на Чернівецькому телебаченні відбувається прем'єра пісні «Балада про дві скрипки», яку виконала молода співачка Софія Ротару. А сьогодні баладу про дві скрипки
викладачів Острівської музичної школи Юлії Зелінської, Надії Феськів та Олени Дяків. Не діждеться доньку з війни, а донька, ось вона, під вікном розцвіла мальвою. Мати, якій люди склоняються до ніг за її подвиг, яка ніколи не перестане чекати. Було щось у цій пісні трагічно пророче.
Кожен звук, кожен інтонаційний зворот мав смислове навантаження, розкривав тему незнищенності життя, незнищенності материнської любові. І Володимир назвав спочатку «Балада про матір», як зізнавався згодом у листі до свого співавтора Гури, довго цю пісню тримав, беріг. Пісня «Балада про мальви» виконує учениця Острівської музичної школи Марія Іваніцька. Thank you.
Володимира Васюка говорила так. Володимир Васюк був одержимий піснею. Він був глибоко переконаний, що наш світ створений для того, аби в ньому лунала музика добра, миру, злагоди між людьми. Знав, що без тієї одержимості нічого значущого не звершити в мистецтві. Крило стає крилом тільки під час лету. Це був афоризм, який він часто повторював. Я вдячна долі, що звела мене з Володимиром Івасюком. Це мій композитор. У його піснях я знайшла себе, свою інтонацію. Пісня «Відлуння твоїх кроків» виконує Любов Шарга, солістка районного будинку культури. А в інших йдеться про красу і велич почуття любові. Пісня «Золотоволоска» виконує ансамбль «Канзона» Острівської музичної школи, керівник Ігор Вовчак.
свободила, ти не може птиця сонні прилетіла, сонні золото волоска, ти весняний день, бо в очах у тебе сонце молоде, золоте волосся буйні ручаї, і торік не вийти вже. Яка відбувалась у Львівському театрі імені Марії Заньковецької і здобула диплом першого ступеня. Вистава пройшла з тріумфом. Все зворушувало, хвилювало, але найбільше – музика Володимира Івасюка. Без неї не можна уявити вистави. Однак, коли справа торкалася вилучення кандидатури Івасюка на присудження Шевченківської премії за спектакль, хтось викреслив його прізвище. А потім згоріли декорації до вистави. Тоді ж був знятий фільм «Пісня завжди з нами», у якому прозвучало 6 пісень Івасюка. Володя проводив дуже багато часу на зйомках, тому пропустив чимало занять. Це стало причиною його виключення з консерваторії. Про цю прикрість Володя не говорив нікому, навіть батькам. Через 3 роки ціною великих зусиль він поновився у консерваторії в класі Лєшика Мазепи. Його серце завжди було відкрите для дружби, очі завжди горіли від любові, його талант поломив мільйони. Пісня «Капелюх» виконує ансамбль духових інструментів Острівської музичної школи, керівник Юрій Бойко. Thank you.
У своїх спогадах думав про вічність, львівський письменник Роман Кудлик пише: «Володя був небагатослівним у розмовах. Говорив, добре виважуючи кожне слово. Він був інтелігентом у найвищому розумінні цього слова. Ерудиція, тактовність, доброзичливість до співрозмовників, стриманість і аргументованість у дискусіях. Таким його знав не тільки я». А коли він вийшов, то розійшовся вмить. Платівку «Гігант» випустила фірма «Мелодія» у 1976 році. Пісня «У долі своя весна» виконує тріо викладачів Острівської музичної школи Юлія Зелінська, Надія Феськів та Олег Дякін. Музика.
містом родились серця. А ще несли інше завдання, оскільки тоді на нашій рідній, не своїй землі патріотичні пісні були заборонені, навіть класичні твори щораз то менше виконувалися, то пісні Васюка з виразним народним смаком були цінним магнітом, що притягав, тримав і закріплював молодь при національній українській стихії. Пісня «Шумить пшениця» виконує тріо викладачів Острівської музичної школи Марія Чубара, Тетяна Григорчук та Галина Репетівська. Його малюнки – це ціле життя, сповнене любов'ю до людей, до музики, до пісні. Його пісні наповнені щирістю почуттів юнацького життя, кохання, дружби, любові до краси рідної землі, культури. Ще раз слухаємось в його баладу про Мальви. Скільки ніжності і драматизму є в цій музиці. Балада про Мальви є однією з найулюбленіших серед українських виконавців пісень Володимира Васюка. Послухайте ще раз баладу про Мальви у виконанні Тетяни Лоїк, солістки клубу села Підгороднє. Тільки мав.
Восени 1978 року на звіті творчої молоді в Києві була виконана сюїта для камерного оркестру, яка вразила критиків та музикознавців своєю неповторністю. У лютому 1979 року в Москві Володимир Івасюк – дипломант серед молодих композиторів за краще аранжування твору «Балада про Віктора Хару» на слова Стельмаха. А через два місяці з'являються статті про творчий занепад, неспроможність, мистецьку вичерпаність, депресію Володимира Івасюка. Ще за життя він отримав світову славу і разом з нею майже вселенську та за розміром заздрість. 24 квітня 1979 року Володимир повернувся із Хмельницького, де проходив всеукраїнський конкурс артистів естради, членом журі якого він був. Зранку пішов на заняття в консерваторію. Близько 13:00 повернувся додому, взяв якісь ноти і знову пішов, сказавши, що буде через годину. І більше не повернувся. 18 травня 1979 року понівечене тіло Володимира Івасюка знайшли в Брюховецькому лісі на околиці Львова. Ховали Володю 22 травня. Добову труну, прибрану гілками калини і вищим рушником, люди відмовилися класти на автомобіль і на раменах несли від оселі до самого Личаківського цвинтаря. Це була небачена на ті роки процесія. Це була непокора владі, адміністрації, судовим оманам. Про час і місце похорону ніхто ніде не повідомляв. Були дані вказівки під загрозою виключення чи звільнення з роботи не йти на похорон. Коли труна пливла до Личаківського цвинтаря і злива квітів стеляла останній його земний шлях, важкими кроками ступали львівською бруківкою понад 10 тисяч людей, його істинні друзі і побратими за життя і дотепер. Упродовж наступних років влада все робила, щоб стерти пам'ять про Володимира Івасюка. Від рідних композитора відсуралися, а на його творчість на деякий час було накладено заборону. Могилу його тричі підпалювали, а одного разу в Черневозливу горіли квіти. Пам'ятник, який виконав Микола Посікіра, прочекав у майстерні 10 років дозволу на встановлення. Навіть мертвому йому не могли простити його таланту, бо й мертвим він затьмарував своїм талантом живих. Але дякуючи народові, його любові до митця, могила цілий рік в квітах, завжди святочна. Сьогодні ми тільки можемо вшанувати пам'ять Володимира Васюка. У 1989 році «Червона рута» стала назвою однойменного пісенного фестивалю. В 1994 році президент України Леонід Кравчук підписав указ про присудження посмертно Володимиру Івасюку Державної премії України імені Тараса Шевченка за видатний внесок у розвиток українського національного мистецтва. У 2001 році на 5-й ювілейній церемонії нагородження лауреатів Всеукраїнської премії «Золота жар-птиця» Володимир Івасюк був нагороджений у номінації «За внесок у розвиток музичної культури України ХХ століття». У 2009 році указом президента України Володимиру Івасюку присвоєно звання «Герой України» посмертно. У 1999 році в Чернівцях відкрився меморіальний музей Володимира Івасюка. У цьому ж році музичній школі міста Кіцманя присвоєно ім'я Володимира Івасюка. У рідному місті композитора райцентрі Кіцмані височить єдиний в Україні пам'ятник Володимиру Івасюку. У 2011 році у Львові на проспекті Тараса Шевченка відкрито пам'ятник композиторові, а в 2015-му на честь Володимира Івасюка названо одну з вулиць Дніпропетровська. Володимир Івасюк прожив лише 30 років, але ті роки були напрочуд змістовні, осяяні мрією про добро і красу на землі. У житті він мав щастя від творчості і від того, що зла нікому не чинив, нікому не заздрив і невтомно працював для своєї доби і рідного народу. Його заповітом стали слова
Візьми з собою мою пісню, я в неї щастя наспівав. А його пісня є і буде поміж нас.